Понеділок, 23 травня. В ефірі спецвипуск новин. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про те, як у Хмельницькому відзначили День Героїв. Приєднуйтеся! Об'єдналися у молитві. На Алеї Слави віддали шану полеглим на війні хмельничанам і молилися за тих, хто зараз на фронті. Ярмаркували заради перемоги. Понад півсотні хмельницьких майстринь виставили на продаж смаколики та вироби хендмейд. Велопробіг пам'яті. У місті вперше влаштували благодійний заїзд, щоб згадати загиблих і зібрати гроші на тепловізор. Спільна молитва за Україну та військо відбулася сьогодні на Алеї Слави у Раковому. Тут з 2014-го знайшли останній спочинок 63 герої російсько-української війни. Хмельничани віддали шану полеглим захисникам та молилися за життя воїнів, котрі боронять Україну нині. Ірина Аріон продовжить. Донька героя Андрія Ковбасюка щотижня приходить на Алею Слави у Хмельницькому. Її батька, який пішов на війну добровольцем, поховали тут 29 квітня. У День героїв дівчина принесла на батьківську могилу бузок. В аду він вже був, того він точно має бути в раю. Він мене виховував сам. Ми без мами були. І того для мене ця втрата, це ніби половину мене забрали просто, я не можу спати. У мене син на нього дуже похожий. На Алеї Слави – могили 63 героїв російсько-української війни. Серед них – Максим Яровець, який загинув у 2016-му. Найбільший цинізм цієї війни у тому, що гинуть з російської сторони гинуть покидьки, а з української гинуть найкращі сини та доньки України. Гинуть найкращі, які не сховалися, не втекли від війни. Перед початком спільної молитви за усіх полеглих захисників командир 8-го полку вручив державну нагороду рідним героя Назарія Кравчука. Кравчук Назарій Ігорович нагороджений орденом за мужність 3-го ступеню посмертно. Дозвольте вам вручити. Хай всі хлопці з Богом спочивають і довго нас чекають. Перемога буде за нами. Пам'ять героїв шанували хвилиною мовчання. Починаючи з лютого 2014 року, тут, на Алеї Слави, а також на інших кладовищах, бо в нас є поховані хлопці на кладовищі в Гречанах, в Шаровечці, в Копистині, в Великій Калинівці. Вже 69 наших героїв ми провели в останню путь і провели на небеса. Спільну молитву за полеглих і тих, хто нині боронить Україну, проголосили священники Духовної ради Хмельницького. В земному житті все рівно ось тут і тут вони живуть. Бо там живе пам'ять і там живе любов. А тим, які боронять нашим побратимам і посестрам, співвітчизникам, українцям, нехай Господь дарує життя, збереже життя, дарує здоров'я, і щоб вони поверталися живими, здоровими і неушкодженими до рідних домівок, до коханих, до дітей, до батьків. Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини міста. Сьогодні хмельничани вшанували пам'ять усіх, хто загинув за нашу державу. Згадали про Небесну Сотню і тих, хто боровся за Україну ще на початку минулого століття. Квіти лягли до меморіальних дощок Симону Петлюрі, Степану Бандері та іншим героїчним українцям. Більше розкаже Ірина Муллер. Хмельничанин Микола Столяр прийшов із квітами до пам'ятника героям Небесної Сотні. Сьогодні він вшановує тих, хто загинув у боротьбі за незалежну Україну. Сотня, вона відзначена. І ту ціну, яку положили, це був початок. Прийде війна, завжди закінчується перемогою. І перемога за нами. Буде об'єднання. Пам'ять про героїв України вшановують щороку 23 травня.
Окрім наших сучасників, згадали і тих, хто захищав Україну століття тому. Сьогодні ми покладаємо квіти, вшановуємо героїв біля саме меморіальних дошок. Ми сьогодні вшановуємо і Симона Петлюру, і Романа Шухевича, і Грушевського, і Чорновола. Ми сьогодні вшановуємо і, звичайно, Степана Бандеру. Сьогодні в Україні з'являються нові герої, які виборюють право на нашу свободу. Зберігати пам'ять про них мусить кожен українець, аби їхні зусилля не були марними. Майбутні покоління повинні знати не просто героїв загалом, а повинні знати їх поіменно. Саме тому ми вшановуємо їх, усі героїв, поіменно на вулиці Проскурівській, щоб кожен хмельничанин міг щодня подивитися їм в очі і побачити їхнє прізвище. Це все, що ми можемо сьогодні віддати героям свою шану, пам'ятаючи їх. Про них потрібно розповідати, про них потрібно пам'ятати. Це ті, завдяки кому сьогодні в мирному Хмельницькому можемо жити і працювати. Герої не вмирають, вмирають вороги, але для того, щоб герої жили, їх потрібно пам'ятати. Ірина Муллер, Валерій Телеховський, новини міста. Продавали вироби хендмейд, аби допомогти армії. Активісти благодійного фонду «Волонтери Поділля» сьогодні влаштували ярмарок у середмісті. До нього долучилися понад півсотні майстрів та майстринь. Чим торгували, розкаже Аліна Косарева. Прикраси, картини, квіткові композиції та багато інших рукодільних товарів продавали сьогодні у центрі Хмельницького. Такий благодійний ярмарок організували до Дня Героїв. Ми вирішили, що потрібно організувати такий захід, де може доєднатися максимальна кількість людей, люди, які вміють працювати руками і хочуть щось створити, допомогти армії. Більше 50 майстрів відгукнулися на наш заклик. Це і прості майстри, які займаються декоративно-прикладним мистецтвом, і маленькі бізнеси, які сьогодні презентують свої товари чи послуги. У нас будуть дівчатка, які будуть плести коси, розмальовувати обличчя, малювати механіки. Дуже багато картин, солодощів, прикрас, виробів ручної роботи. Ціни на свої вироби майстри та майстрині встановлювали самостійно. Все, що вторгують, піде на благодійність. За виручені кошти волонтери планують придбати оснащення для бійців. Я не доспала кілька ночей останніх, вишивала на вихідних. Після роботи не встигала, тому саме за суботу і неділю вишила усі 5 шоперів. Я взагалі вважаю, що саме коли ручна робота, цей виріб перетворюється в оберіг, або він несе тоді якусь певну енергетику, коли саме коли зроблено своїми руками, там є якась і любов, і, ну, тобто усе таке позитивне. Тим більше, коли я вишивала карту України, то, звичайно, думала про перемогу. Вироби є янголятка, голуб миру, так само сумки, шопер, браслети, все, що тільки душа забажає, все є. Наш державний навчальний заклад Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг виготовляли, знаєте, з душою, і воно йшло бистренько. Так, старалися і готувалися. Подруга скинула мені, що тут допомагають нашим хлопцям, вирішила от допомогти, чим можу. Подружці своїй я купила те, що вона заказала, це ось такий магнітик. А своїй дитинці купила резиночки. Окрім рукодільних прикрас та сувенірів, на ярмарку був чималий вибір смаколиків. Їх волонтери випікали напередодні, аби на прилавок виставити усе найсвіжіше. Ми постійно раз в тиждень з колегами, з друзями випікаємо різну випічку. І сьогодні ми тут теж хочемо прийняти участь, щоб допомогти цій благодійній ярмарці і назбирати кошти на тепловізор. Благодійний фонд «Волонтери Поділля» вперше проводить ярмарок подібного формату. Проте, кажуть, точно не востаннє. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста. У сквері імені Шевченка сьогодні відбулася акція «Мелодії війни». Для хмельничан виступило близько десятка колективів. Свою творчість дарував і Хмельницький академічний муніципальний камерний хор. А центральною вулицею міста прогулювалися живі скульптури. – Більше про мистецькі заходи, які відбулися у місті до Дня Героїв, розповість Олександра Семенюк. В сквері імені Шевченка до Дня Героїв організували мистецьку акцію «Мелодії війни». Участь в ній взяли близько 10 творчих колективів нашого міста. Наша акція сьогодні – це пам'ять про всіх тих дітей, які загинули під час війни. Це шана всім матерям, які виховали героїв, і гордість за всіх тих героїв, які сьогодні захищають нашу Україну. Лунали мелодії та пісні різних епох. Усім про визвольну боротьбу України. Свою творчість презентував і Хмельницький академічний муніципальний камерний хор.
У їхньому виконанні пролунали кілька патріотичних творів. Зокрема, пісні жартівливого характеру, такого танцювального, можна сказати, тому що все ж таки наших бійців потрібно і підтримати, і наших українців, і підтримати не тільки сумними піснями, але і щось пропагувати їм таке і веселе. Ми всі патріоти України, ми всі патріоти нашої землі, і ми робимо свою справу тут на місцях, а той, хто обороняє нас на перших кордонах, той робить справу там. Сьогодні хмельничани та гості міста мали нагоду вперше побачити перформанс гостей із міста Івано-Франківськ. Це живі скульптури воїнів різних часів. В нас в центрі композиції є пісочний годинник, в якому сиплеться зерно, як символ життя. І тільки підходить черговий етап, де ось має воно завершитися і припинитись цей рух, як воїни беруть і дають новий поштовх і продовжують це дійство, цей перформанс, цю метафору, яка дозволяє нам усвідомлювати, що ми унікальна нація. Свобода у всіх її проявах ніколи легко не давалася. І ми завжди у всі часи стояли і будемо стояти за свою вільну душу, думку, землю, рідних і за своє насіння, покоління майбутнє. Також усі охочі мали змогу побачити виставку «Українське військо. Історія героїки» та переглянути дитячі малюнки, які розмістили на майданчику поблизу кінотеатру імені Шевченка. Олександра Симонюк, Володимир Паламар. Новини міста. Благодійний велопробіг відбувся вчора у Хмельницькому. Вулицями міста проїхало близько 300 його учасників. Вони одягли футболки із портретами полеглих героїв хмельничан. Під час заїзду збирали гроші на придбання тепловізора. Прилад передадуть 1-й роті 86-го батальйону тероборони. Деталі в сюжеті Вікторії Паламар. Ранок неділі велолюбителі збираються у середмісті на 1-й у Хмельницькому благодійний пробіг. Підтримати Збройні Сили України. І фінансово, і морально допомогти. Тут можна допомогти воїнам. Ну, я вирішила приєднатися. Майже повним складом, а це близько 100 осіб, до заїзду приєднуються учасники велоклубу «Поділля». З нашого велоклубу наразі 4 учасника знаходяться на фронті. На жаль, один з наших бійців загинув. Спеціально для цього заходу організатори виготовили 73 футболки з портретами героїв, які загинули в російсько-українській війні. Хлопці, які там воюють. Завдяки ним ми можемо спати спокійно. Це мінімум, що я можу для них зробити. Мінімум. Запросили на захід, крім спортсменів та вихованців ДЮ США, і рідних полеглих на війні хмельничан. Мати поліцейського Юрія Чабаха, який допомагав мирному населенню евакуюватися з Бучі у футболці з портретом сина. Їй важко говорити. Служив в Національній поліції України. І не відходячи зі свого посту, він до кінця своїх днів повністю був зі своїм народом. Колону, яка налічує близько 300 учасників, очолює Анастасія Ярова, дружина Віталія Поліщука. Зазвичай жоден велозаїзд чи марафон у Хмельницькому не вминав без нього. 9 травня місто втратило Віталія. Перш за все згадую свого Віталія, який є, так би мовити, головою громадської організації «Критична маса», який, починаючи з 2015 року, ще не раніше почав організовувати різноманітні велозаходи, Подільська сотка, різноманітні велопробіги, яскраві ночі, ну і всіх тих інших героїв, які загинули за нашу незалежність, починаючи з 2014 року. Перед стартом учасники хвилиною мовчання вшановують пам'ять захисників. Далі лунає український славень і заїзд розпочинається. Маршрут не важкий для того, щоб могли прийняти і маленькі діти, і старші, і які, скажімо, професійно готувалися, і аматори.
Крім вшанування пам'яті героїв, цей пробіг має ще одну мету. За рахунок внесків, які роблять учасники, хочуть придбати спорядження для бійців. Перша рота 86-го батальйону територіальної оборони – це хмельничани, які зараз знаходяться на передовій. Це та рота, де Віталій Поліщук служив, захищав Україну. Ми збираємося з допомогою волонтерів купити і завести тепловізор безпосередньо в ту роту, аби його побратими, які зараз залишились там і захищають Україну, мали краще оснащення. В управлінні молоді та спорту сьогодні повідомили, що під час благодійного велопробігу вдалося зібрати 21 тисячу гривень. Вікторія Паламар, Валерій Телховський. Новини міста. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за довіру. Неодмінно переможемо. Слава Україні і слава її героям! Наші герої з минулого. Ми захоплюємося вашою боротьбою. Ми вдячні вам за незламність та незалежність. Судьба. Переможемо. Переможемо. Нові герої продовжують вашу доблесну справу. Слава нації! Слава! Честь і слава тим, хто мужньо та безстрашно зупиняє ворога. Тим, хто віддає життя за рідну землю. Тим, хто каже нам: Україна! Бороду зе! Україна! Бороду зе! В нас живе непереможний дух українських героїв усіх поколінь. Ми не мученики, ми борці. Боремося за свободу. Слава всім героям! 23 травня – День українських героїв. Честь і слава незламним!